руками, я громаду злочинців з ненавиді, з грішниками сидіти не буду. Помию невинності руки свої і обійду свого Господа жертівника, щоб голосно виголосити хвалу тобі. Та завість про всі чуда твої, Господи, полюбив я красу дому твого і місце перебування слави твоєї. Не убити моєї душі з нечестивими, замолвіть я з кривожерами, що їхніх руках беззаконство, що їхня правиця наповнена підкупом. Я буду ходити в своїй непорочності, Господи, визволь мене та помилуй мене. Нога моя стала на рівному місці, і я буду хвалити у церквах тебе, Господи. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. І нині, повсякчас, і навіки віків. Амінь. Господи, помолімся. Господи, помилуй. Господи Боже наш, Вседержителю Боже, Отців наших, Ти сказав своїм вибраним посудом, апостолом Павлом, що кожен твір твій добрий і ніщо не відкидається, коли воно освячується твоїм божественним словом та молитвами. Смиренно молимось тобі, споглянь милостиво на нашу молитву і на речі ці, які виготовили слуги твої на славу Пресвятого твого імені і на службу святого твого жертовника, святого храму і милостиво твоїм небесним благословенням та молитвою нашою недостойних рабів твоїх і служителів твоїх поблагослови. І освяти його, і вчини, щоб став цей вітраж достойним на служіння святому твоєму вітрю, святому храму, і тим, хто приніс на городи їх своєю небесною благодаттю.